Ну і в Україну почали з'їжджатися паломники на святкування єврейського нового року Рош Хашана. Це прихильники однієї з гілок іудаїзму – хасиди. Їхнім традиційним місцем паломництва є місто Умань у Черкаській області, де похований духовний наставник усіх хасидів – рабин Нахман. Хасиди вважають своїм обов'язком хоча б раз у житті помолитися на його могилі. На сьогодні, за даними Нацполіції, в Умань приїхали вже 2500 хасидів. На прямому зв'язку з аеропорту Жуляни наш Олексій Гомон. Чи багато хасидів прибувають через ці повітряні ворота, Олексію? Олександре, із затримкою на півгодини до аеропорту Київ на святкування єврейського нового року Рош Хашана прибуло більше 200 хасидів. Серед них самі чоловіки та хлопчики. Вони веселі, радо вітаються із зустрічаючими. Багато з них в Україні вже не вперше привезли із собою святкову їжу. Це вже мій 8-й раз. Я привіз із собою спагетті для святкової вечері. Ми всі на ній зберемося разом. Біля терміналу на паломників очікують автобуси, які відвезуть їх до Умані, де похований їх духовний наставник. Дехто з них вважає, що святкування Нового року на його могилі означатиме щасливий наступний рік, а дехто вірить, що там відбуваються справжні чудеса. Багато людей приїздить сюди до Умані, вони бачать чудеса після того, як приїжджають сюди. Якщо хтось не може завести дітей протягом довгих років, то після візиту сюди їхні дружини вагітніють. Вчора, як повідомляють у Головному управлінні Національної поліції Черкаської області, до Умані вже прибуло більше 2000 вірян. Загалом очікують близько 30 000. Однак хасиди, яких ми зустріли в аеропорту, кажуть, цього року в Умані буде більше ніж 50 000 паломників. Нагадаю, святкування відбудеться 2 та 3 жовтня. Олександре. Олексій Гомон із Жулян. Туди зараз прибувають хасиди на святкування нового 5777 року. Рош Хашана цього разу припадає на 2 жовтня і триватиме до 4 числа.